Він – ялинковий Дід Мороз у Дніпрі вже третій рік. Сергій Осипенко – підприємець, займається будівництвом, а перед Новим роком торгує ялинками. У 2018 році. Получается, не успел все продать, очень много осталось, решил все раздать, раздал все за 2-3 дня, ну и решил на следующий год такую акцию повторить и в этом году. Сергій ділиться, йому сподобалось радувати людей. Зізнається, роздає іноді більше, ніж продає. Цьогоріч планує подарувати дніпрянам понад 1200 ялинок. Витратив на це майже 15 тисяч гривень, але все одно в плюсі. До того ж, каже, слова вдячності гріють душу. Прекрасно. Акция, спасибо. Втім, є і невдоволені. Мужчина брав, йому не понравилось. Пишуть, мол, ёлки шикарные, а тут палки. Ну, ви спасибо б говорили, що вам і сілеточка зараз, от, допустим, 50 гривень. А Тетяна Васильівна вибирає ялинку із задоволенням. Каже, це її єдина можливість створити новорічний настрій цьогоріч. Адже грошей навіть на їжу не вистачає. Дуже-дуже благодарна за такий сюрприз. Потому что сейчас нам даже вот к выплате должны были дать Чернобыльские, не дали, а к празднику даже банку горошка не за что сейчас будет купить. Соціальну ялинку можна вибрати на підстанції та на другій перемозі. Загалом у Дніпрі понад 140 ялинкових базарів. На них продають ялинки з 8 лісгоспів Дніпропетровщини. Точки продажі ялинок обов'язково повинні присутствувати. Другий екземпляр договору з КП «Благоустрій міста», яке цей ялинковий базар оплачує, відповідно, за своє розміщення. От. І, звісно, на кожній ялинці повинна присутствувати бірка, або наклейка зі штрих-кодом. Тим, хто вирішив купити живе деревце, лісники радять зважати на погоду, коли будуть його висаджувати. Бо постоявши у теплій хаті, а потім опинившись на морозі, ялинка хворітиме. Різкий перепад температур, він способствує тому, ну що, хвоя може повертити, трохи не так розвиватися буде, але переболюють. Цьогоріч за ялинку доведеться викласти від 300 до 1000 гривень і навіть більше. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».